Тож, як будуть посилюватися заходи безпеки, зокрема на Запоріжжі, Харківщині та Львівщині, ми розпитаємо у наших кореспондентів. Вони з нами на зв'язку. Так, і ми розпочинаємо із Харкова. У Лариси Гованої спершу розпитаємо про наслідки ворожої атаки безпілотниками по місту. Ларисо, вітаємо тебе і розповідай, відомо, що тобі відомо станом на зараз, чи є поранені? Колеги, вітаю. Зараз перебуваю біля укриття поряд, щоб була можливість сховатися. Зараз у Харкові оголошено повітряну тривогу. Продовжують російські військові обстрілювати Харківщину щодня. Напередодні, протягом минулої доби, Харків, обласний центр, атакували двічі з повітря. Напередодні завдали авіаудару, загинула одна людина і двоє людей дістали поранення та мали гостру реакцію на стрес. А цієї ночі росіяни запустили по Харкову безпілотники типу «Шахет». Внаслідок влучання безпілотників та падіння уламків були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури в Основ'янському районі. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синьогубов, четверо людей дістали поранення, жінка та дитина 13 років із пораненнями були госпіталізовані. Ще двом жінкам медики надавали допомогу на місці, і на місці одного з влучань спалахнула пожежа, рятувальники, ще триває її ліквідація, рятувальники декілька разів зупиняли гасіння пожежі через повітряну тривогу та ризик повторних ударів. І ось зараз на екрані бачите наслідки влучання одного з безпілотників. Ось така поки інформація на зараз, і чекаємо оновлень вже у ранковому зведенні начальника обласної військової адміністрації так. Олега Синьогубова. Ларисо, так, і кілька слів, будь ласка, про заходи безпеки завтра під час Великодніх свят, це важливо. Так, через ось таку безпекову ситуацію на Харківщині, яку маємо, будуть посилені заходи безпеки під час Великодніх свят. За даними поліції, богослужіння відбуватимуться у 254 храмах Харківської області. Поліцейські стежитимуть за правопорядком і біля храмів, і на території кладовищ. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синьогубов, комендантську годину в Харківській області на свята змінювати не будуть. Вона триватиме з 23 години до 5 ранку, як і зазвичай. Тобто нічних богослужінь, які могли б відвідувати віряни, проводити на Харківщині не планують. В день будуть відбуватися служби у храмах, можна освячувати паски, як сказав Олег Синьогубов, за умови, що не буде скупчення людей. А щодо відвідин кладовищ, то це рішення прийматиме місцева влада у районах, у громадах самостійно. І пропоную послухати, що начальник обласної військової адміністрації сказав з цього приводу. Перше питання, це, звичайно, безпекове, це те, що кладовища мають бути розміновані. Якщо таких актів, відповідно, немає, мають бути прийняті рішення щодо заборони їх відвідування. Далі у нас буде посилена комунікація щодо церков, щодо проведення певних обрядних заходів, щоб не було скупчення людей. Це основна у нас буде вимога. Олег Синьогубов спрогнозував, що ймовірні обмеження у прифронтових громадах – це Куп'янський район та Ізюмський район, і також на півночі Харківщини, там, де загострилася ситуація. Крім того, у Харкові заборонені до відвідування постійно 4 міські кладовища. Це місця, де були обстріли або тривали бої у 2022 році, і вони досі засмічені боєприпасами. Колеги, передають слово далі. Ларисо, дякуємо тобі і прямую до безпечного місця, адже на Харківщині оголошена повітряна тривога. Ми тобі дякуємо. Лариса Говина про наслідки ворожої атаки з Російської Федерації, яка відбулася напередодні у Харкові, а також про те, які заходи безпеки будуть у місті та регіоні під час Великодніх свят. Ми прямуємо до Запоріжжя, там також триває повітряна тривога, тому наша колега Ганна Давидова, ми бачимо її, вона перебуває, я так розумію, в укритті. Аню, вітаємо. І, будь ласка, тобі слово, кілька слів про заходи безпеки на Великодні свята у вашому місті і в області. Вітаю, колеги. Якщо можна сказати, доброго ранку, але у нас у Запоріжжі тривога, тому так, дійсно, я перебуваю зараз в укритті.
Щодо свят, на Великодні свята у Запоріжжі та і в області будуть посилені фільтраційні заходи. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, задля безпеки закликають утриматися громадян від масових заходів та не перебувати в місцях скупчення людей. Також із собою громадяни повинні мати документи, які посвідчують цю особу. Давайте послухаємо пряму мову Івана Федорова. Будуть посилено працювати співробітники Національної поліції, Служби безпеки, всіх відповідних служб для того, щоб забезпечити правопорядок на найближчі декілька тижнів. Це суто для того, щоб унеможливити провокації, ті, які ворог готує. Для забезпечення правопорядку та безпеки у Запоріжжі планують залучити понад 1000 правоохоронців. Про це нам повідомив начальник превентивної діяльності Нацполіції області Роман Крупиницький. Давайте послухаємо його пряму мову. Плануємо взагалі залучити 850 поліцейських, які будуть нести службу в нарядах по охороні публічного порядку, безпеки дорожнього руху, слідчо-оперативної групи. Окремі завдання вже отримали вибухотехніки, які будуть працювати також біля храмів і обслідувати їх. Також окремо у нас буде залучено 274 поліцейських, які будуть нести службу безпосередньо біля культових споруд. Щодо служби у Запоріжжі, нічної служби проводити не планують. Втім, планують зробити онлайн-трансляцію у тих храмах, де є таке технічне забезпечення. Про це нам повідомив єпископ Запорізький та Мелітопольський Фотій. За його словами, під час повітряних тривог служби переривати не планують і не будуть. Давайте послухаємо, яка ж причина. Згідно канонів Православної церкви, якщо почалася служба, ми вже зупиняти вже її не можемо. На території храму обов'язково так само висить інформація щодо найближчого укриття, де воно знаходиться. В разі повітряної тривоги люди, щоб туди направлялися. Колеги, на цьому у мене все. Я бажаю провести Великодні свята тихо та мирно. Передаю вам слово. Дякую, Маню, навзаєм. Також бережіть себе, будь ласка, бо тривога ще триває. Анна Давидова, кореспондентка з Запоріжжя, про посилення заходів безпеки на Великодні свята. Ну, а ми також дізнаємося про підготовку та безпекові заходи у тих регіонах, які далекі від лінії фронту. Долучаємо Ірину Мочульську, наша кореспондентка зі Львова. Ірино, вітаємо тебе. Розповідай, як святкуватиме Львів і чи будуть посилювати патрулювання у місті на час Великодніх свят. Так, вітаю зі Львова. Зараз ми перебуваємо перед собором Святого Юра. Так, тут тривають приготування до Великодня. Саме перед такими церквами і в центрі міста, а також в області будуть посилено патрулювати сьогодні під час освячення Пасок, а також завтра під час Великодніх святкувань. Далі пропоную послухати, що про це більше розповів керівник Нацполіції області Олександр Шляховський. Ми ретельно проаналізували оперативну обстановку на Львівщині, визначили завдання, провели необхідні розрахунки особового складу та готові до будь-яких ситуацій. Сподіваюсь, що Великдень на Львівщині пройде без порушень правопорядку і закликаю усіх мешканців бути відповідальними. В країні воєнний стан, тому не забувайте про правила безпеки. Також додам, що під час святкування, також під час от завершення підготовки до них, будуть залучати, зокрема, правоохоронці кінологічні групи із собаками службовими, а також залучатимуть мобільні вибухові групи. Також додам, що традиційних таких великих святкувань у Львові, зокрема, на обливний понеділок, таких масових обливань цьогоріч не буде. Ірина, дякуємо тобі. Бажаємо, я від себе бажаю, аби Великодні свята пройшли якомога більш тихо, спокійно і у колі близьких людей. Наша кореспондентка Ірина Мочульська зі Львова розповідала про те, як місто готується до святкування Великодня та які заходи безпеки там планує запровадити на період цих днів.